З ім'ям Аллаха Всемилостивого, милостивого, наша країна, велика Україна, відзначає 28-му річницю своєї незалежності. Це знакова та радісна подія. Варто знати історію свого народу, вивчати її досконало, бо народ, не знаючи свого коріння, не матиме майбутнього. Отже, етнокультурний розвиток на українських етнічних землях між Карпатами, Прип'яттю та Київським Подніпров'ям простежується з кінця 5-го сторіччя. Тоді праська та пеньківська культури 5-7 століть трансформувалися в проукраїнські літописні племена – волинян, древлян, полян, білих хорватів, уличів, сіверян, північно-західної України. Пізніше ці племена були інтегровані у Київську Русь. Її населення складалося з 7 споріднених проукраїнських літописних племен, що стрімко інтегрувалися у відносно єдиний руський, на сучасному значенні, народ-етнос, котрий створив державу Русь, яка швидко трансформувалася в імперію раннього середньовіччя Київську Русь. Продуктом синтезу проукраїнців внаслідок колонізації проукраїнським Києвом, Руссю у її первинному значенні, балтських і фінських племень, лісової смуги Східної Європи постали молоді балторуські етноси – білорусини, білоруси, псково-новгородці та фіно-балторуські росіяни. Отже, історія сучасної Росії починається з України. Київ – мати міст руських. Російська сучасна мова – це, по суті, не великий руський язик, а всього лише діалект і відгалудження від мови проукраїнців. На мій погляд, після окупації Криму Російською Федерацією почалося створення нової свідомої політичної нації українців. І мусульмани є невід'ємною частиною цієї нації. І ця подія дає достатньо певний посил для розуміння того, чому наша Україна в 19-му році відзначає лише 28-му річницю своєї незалежності, а не 5 століття. Ми, кримські татари, мусульмани України, в цей нелегкий період для нашої країни завжди молимося за єдність сердець віруючих України, мир нашої країни та закликаємо до цього всіх вірян. Бо іслам вчить цьому, посланник Аллаха, нехай благословить його Аллах і вітає, любив свою батьківщину, а відомий імам Ез-Загабі казав, що це прояв віри. Боже, бережи Україну.